Я краще скажу, що люблю. Це коли в дівчини є своя точка зору і розуміння того, що їй підходить або ж не підходить. Якщо дівчина абсолютно в усьому погоджується, або ж ти її запитує, що ти хочеш, вона тобі відповідає, не знаю. І я думаю, що мені буде складно. Чи було б тоді, сказати так, складно подібних стосунків. Я думаю, що найголовніше, щоб дівчина розуміла, чого вона хоче. І це не тільки в житті, але й в якихось банальних побутових речах. Хоча я розумію, що дівчата вагаються, всі ми вагаємося, і всім нам потрібно підтвердження 10 разів, але це головне, коли ти розумієш, чого ти хочеш насправді. Ну, а краще, коли дівчина лідер, чи слабка, мила, підтендітна? Ти ж розумієш, що якраз лідерство і сила дівчат в тому, що дівчата лагідні, спокійніші, частіше спокійніші за хлопців. Але в цьому і є ваша перевага і ваша сила. Тому що ви наче лідер, який дає поштовх парусу. І якщо вітру немає, то немає рук корабля. Одне без одного неможливо. Тому цікаво. Важливо бути легкою, і в цьому, мені здається, є жіноча мудрість. Питання. Як ви працювали над своїм голосом? Якісь поради, можливо, підкажете? Ну, над своїм голосом я колись працював у голосі, як власне йти в театрі. Голос колись там ходив на репетиції.